Салам алейкум! Диван подкаст продолжает радовать зрителей новыми выпусками. И прежде чем я представлю вам нашего следующего гостя, расскажу о наших новых спонсорах. Это Луна Хиджаб, украинский бренд мусульманской одежды. Девочки из Одессы только начинают свой путь, и поэтому очень щепетильно относятся и к качеству, и к сервису. Поэтому мы оставим вам ссылки в описании. Переходите, подписывайтесь, заказывайте. Кроме России и Беларуси. Доставка туда не осуществляется, а Европа и Украина всегда пожалуйста. Итак, Арсен Тартан у меня в гостях. Кошкільдон, селям алейкум. Алейкум селям. Як тебе представити? Скажи, будь ласка. Ага, Просто- отак ми викрутились. Справа в тому, що перед зйомкою я спитала в Арсена, як його представити, і ми обидва не знаємо, як наразі це зробити. Тому що раніше, кілька років тому, я б сказала громадський активіст. А зараз? Зараз просто активна людина, тобто, можливо, публічної діяльності як такої зараз немає, банально через те, що напрямок, яким я раніше опікувався, він не зовсім доцільний. Це складно сформулювати, але суть в тому, що я займався тим, що допомагав людям, які виїхали з Криму, вливатись, відчувати певну землю під ногами, да? Тобто відчувати рідну атмосферу. І це було все ж таки більш розважальний напрямок, але це був напрямок пов'язаний, да? От є тімбілдинг, коли сплочують команду, а це був народбілдинг, коли люди, в яких є можливість пошукати спільних родичів, їх знайти. Да? І це було в Криму, і це було в дуже неформальній обстановці. І, звісно, що останні 3,5 роки, на мою думку, я не засуджую, насправді, коли хтось це робить, це не можна. Тобто і під час Другої світової, під час Першої світової, і люди знайомились, люди якось проводили час, люди жили, нам ці роки ніхто не поверне. Тому жодним чином я не засуджую, просто в мене не вистачає на це, перш за все, емоційного ресурсу. Куди подівся Арсен Тартан сьогодні? Де він? Він сьогодні частково в сім'ї, частково допомагає дружині з її ініціативою, яка напряму дотична до культури кримських татар. Це бренд, да, Ельдерман, під яким зараз випускаються як більш класичні феси, да, головні убори для жінок, дівчат, так і якесь їх переосмислення на сучасний лад. Ну ти про все не розповідай, тому що ми теж плануємо їх Звісно, запросити. але так як я, звісно, там на другорядних ролях, але насправді це забирає. От буквально вчора була подія, і я там був водієм, вантажником, декоратором і так далі, і так далі. І так або інакше це теж забирає час. Звісно, що більш детально це я передам право розповісти Лілі. Дуже багато часу забирає робота, бо так як я працюю на стратегічному підприємстві, звісно, що зараз трошки інший рівень відповідальності, особливо враховуючи те, що в компанії я відповідаю. Тобто значна доля, більше ніж через будь-кого інших компаній, якісь благодійні рішення, програми проходять через мене. Тобто я опікуюсь тим, що ми даруємо від імені компанії. Це так склалося з перших днів, і зараз там всі акти договору дарування, да, ми офіційно завжди це проводимо, бо це важливо, вони йдуть через мене, і іноді це змушує мене і в суботу сісти, попрацювати, щоб мене не чіпали, скажімо так, по основним питанням, чисто робочим. І це теж, насправді, доволі іноді багато ресурсу забирає. А де ти зараз працюєш? Я працюю, в принципі, останні 5,5 років це компанія Artline. Це найбільший виробник комп'ютерної техніки, це бренд, під яким і периферії комп'ютерно випускається. Також у нас є напрямок 3D. Ми офіційний представник бренду Creality. Це не на правах реклами, просто я цим дуже пишаюсь. Це доволі класний бренд і круто, що ми його представляємо. Ну і серед дуже зараз актуального 2 роки, як ми запустили окремий напрямок, пов'язаний з енергетикою. І от 1,5 роки тому мене перекинуло на цей напрямок. Але не зняли старий, тому я і там, і тут, і де мене тільки немає. Тобто, а це не тільки там робота
робота з кінцевими клієнтами, це робота із виставками, да, тому теж певний час витрачається туди. Я питала про тебе, де зараз кажу Арсен Тартан, а мені кажуть, ти знаєш, він одружився, і його ми майже вже не бачимо. Ну, отак люди кажуть. Ну, це найпростіше пояснення. Багато чого я не афішую, багато чого я і не буду афішувати. Не те, що я там дуже зайнята людина, там прям дуже багато всього. Але, тим не менш, є один бік, це, скажімо так, те, що я вже проговорював, напрямок, яким я займався, для нього дуже важлива емоційна складова, да, якийсь ресурс емоційний, якого станом на зараз немає. Бо мені складно організовувати, да? Тобто раніше у нас були там походи, картинги, боулінги, театри, кіно і так далі, і так далі. Не те, щоб цього всього не стало, але зараз не виходить. Це перша причина. Друга, з'явилось дуже багато напрямків, які потребують уваги так само і потребують і часу, і зусиль, і емоцій. Ти можеш мені трохи буквально розповісти про своє дитинство, бо ти ж теж є з Євпаторії. Скажімо так, з Євпаторії я проміжками, мої корені з Євпаторії, тобто мій Карбабашка, дід, народився в Євпаторії на вулиці Поперечній, тоді і зараз Партизанська, 22. Цей будинок досі стоїть. Навіть коли я востаннє там був, там навіть вікна були ще ці старі. Там замінювався дах і ще щось, ворота, стіни, тобто це все залишилось, це те, що мій прадід будував. Тобто народився ж я не в Криму, я народився в місцях депортації, в дуже чудовому місті, історичному, красивому, яскравому місто Самарканд. І ми повернулись. Мені дуже не подобається, коли мені кажуть «переїхав». У мене прям очі наливаються кров'ю. Ми повернулись. Ми повернулись в рідну Євпаторію 16 січня 1995 року. Мені було 9. Досі пам'ятаю доволі детально деякі моменти з Самарканду, але з іншого боку формуватись як особистість все ж таки я почав вже в Криму, вже вдома, вже на батьківщині, і мені здається, це дуже важлива частина. Мабуть, саме тоді закладався певний фундамент, в тому числі і сприйняття себе не як космополіта, бо, скажу відверто, аж до 2008 року я все ж таки був скоріше космополітом, ніж кримським татарином. В мене не було жодної ознаки ідентичності, яка б казала, що я кримський татарин, окрім ім'я, прізвища і по батькові. Я ніколи не бував до 2008 року в мечеті, жодного разу в житті. Я не знав нічого рідною мовою, яку я і зараз не те, щоб знаю, але тим не менш трошечки краще. Я не знав жодних якихось традицій і так далі. Тобто я був абсолютний класичний продукт Радянського Союзу, така сіра, там, опосередкована маса. Тим не менш, я не знаю, чому так, це, можливо, статний якийсь інстинкт бути частиною чогось. Якщо я не помиляюсь, 7 або 6 клас я вперше потрапив на траурний мітинг на 18 травня. Тоді ще локально в Євпаторії, а наступного року я вже опинився. У мене був однокласник, я в інтернеті навчався, тому в мене однокласники з усього Криму. Він був з-під Сімферополя, і от другий же рік я потрапив через нього, я в нього ночував, і ми поїхали на мітинг в Сімферополі. Для мене це було найяскравіше враження. Я ніколи не зможу це передати словами, бо мені здається, ніколи не усвідомлю, наскільки цей якір відбувся в моєму житті, і наскільки він в подальшому став фундаментом для того, що тобто це було в школі, це там умовно там кінець 90-х, 2000-ні, але саме це стало фундаментом, на якому там з 2008 року почалась надбудова дійсно ідентичності, дійсно розуміння, глибокого розуміння, хто я, чому ось це важливо, а оце не дуже. А те, що ти в інтернаті навчався, я просто думала, що з батьками щось сталося. З 93-го року були спроби переїхати в Крим. В силу різних факторів вони були невдалими.
95-й рік це було вже не до кінця продумане, в тому сенсі, що не було можливості забезпечити от прям куди ми їдемо. Ми їхали в нікуди. Настільки переважило, що вже страх, що ми не повернемось ніколи, якщо не зараз, то ніколи. Ми приїхали в нікуди, і тоді хтось порадив мамі, що в Євпаторійському інтернаті є дуже чуйна, класна людина, Володимир Павлович Чебукін, і тих, кому важко, да, не одна сім'я звернулася до нього, хоча цей інтернат мав, він санаторна школа-інтернат для дітей з серцево-судинними захворюваннями. Тобто туди треба мати направлення, певні покази медичні, щоб потрапити, але він входив в положення людей, кримських татар, і таким чином він допомагав, да, тобто сім'ям, яким дуже важко було утримувати ще і дітей, при цьому щось жити, жили, де жили кримські татари на той момент. В кращому випадку якісь врем'янки, не більше того. А там були ще кримські татари? Дуже багато. На той момент йому, до речі, дорікали, що він, цитата, «татарвой набил интернат, продався кому-то» і так далі, і так далі. Тобто, йому дуже сильно це заважало по життю, бо абсолютно точно дорікали. А він що казав на це, відповідав? Він дуже цікава людина, він переконаний комуніст, до мозку костей. Він ненавидів Радянський Союз, бо він був переконаний, що Радянський Союз майже жодного дня не був дійсно комуністичним. Він відчував провину перед кримськими татарами, як комуніст, за те, що сталося. Він просто в старших класах мене викладав історію, право і людина і ще щось. Тобто такі дуже цікаві предмети, і я завжди по його предметах мав найвищі бали, тобто він завжди давав можливість дискусувати, просто звідки я це знаю, да? Наче дитина, звідки я знаю його погляди, чому. І ми дуже багато спілкувалися навіть поза класний час, поза уроками. І він був переконаний, що люди ніколи не бачили в Радянському Союзі справжнього комунізму, що це було просто вивіска. Він точно не патріот України, але він людина ідейна, патріот комуністичних поглядів. І це був його внесок вибачень, компенсації кримським татарам. Це така рідкість. Да. Дуже цікава людина. Зараз багато хто його може захейтити, бо, вибачте мене, комуністична партія Російської Федерації. Це прям гірше не придумаєш. Але з іншого боку, вибачте, в той час, коли світла не було, холодно було, їли 1,5 рази на день, не поймі що, в інтернаті було 5-разове харчування. Він бігав, його майже ніколи не було, якщо в нього не було уроків, його в інтернаті не було. Він бігав по підприємцях і з протягнутою рукою просив їжу. Я пам'ятаю, як ми там з сусідами зустрілися, неподалік 6-ї школи вчився, як вони на торти кидались, день народження якийсь був, щось таке. А ми ці торти вже бачити не могли. У нас було таке, що він десь домовиться, і у нас тиждень просто кожен другий сніданок, кожен день торти. Ми вже наїлися, ми їх міняли, давай ти за мене почергуєш, а я тобі тортик. І хтось ще не наївся, мінялися. А мені особисто ці торти вже отут були. І я думаю, що це дуже яскравий момент в моєму житті, що мені траплялись такі люди. А давай тепер поговоримо про те, які люди тобі траплялися, коли ти переїхав до Києва і коли це було, власне. Вперше я потрапив в Київ у 2006 році, але тоді він мені дуже не сподобався, категорично. Ми були взимку, слякать, толкучки, повний дурдом, ми приїжджали на конференцію. Друге, я потрапив в Київ влітку 2012 року, і мене дуже вразило банально притримати двері. Я не хочу зараз посипати там, що от в Криму все погано, але мене це дивувало. А що за пост ВКонтакті? Пост ВКонтакті про двері. Пост ВКонтакті про двері. Тобто, от що мене вражало в 2012 році. А яку реакцію він викликав у тебе там, на стіна, чи, може, там була ще досі, не знаю. Для мене було незвично, що, до речі, і ще все це супроводжувалось посмішкою. Тобто, ти йдеш, двері, і от ти
там таймінги, там, 1,5 секунди ти запізнюєшся. Людині краще відпустити двері, бо інакше їй доведеться тебе чекати. Мгм. Притримує, посміхається. А коли я почав так робити, я проходив, типу, кивав і все. А потім я теж, ти потрапляєш в соціум, починаєш якось його копіювати. І я почав притримувати, і мені цікаво, і мені такі дякую. Тобто перше слово, яке на постійній основі війшло в мій словниковий запас, це було дякую. Так, а яку реакцію викликав твій пост ВКонтакті Я про не двері? пам'ятаю. Не пам'ятаєш? Здається, всім було пофіг. Тобто мене це вразило, а всім було... Коли ти вирішив переїхати до Києва? Я не вирішив. Я За тебе не зміг вирішили. повернутися. А, Справа в тому, що я пробував влаштовуватись в Київ. Перша спроба була якраз в 2012 році. Тут відкрили офіс мої друзі. Вони запустили в Києві і запропонували мені до них. Але досвід не вийшов у мене особисто. Я повертався, потім пробував знов. Є така компанія Prom.ua. Вони тоді практикували в тому числі віддалену роботу. Дуже зручно працювати віддалено, отримувати київську зарплату. Прям дуже круто. І там було якесь навчання. Навчання закінчилось невдовзі перед моїм днем народження, 23 листопада. А я мав повернутися на день народження в Крим. 21-го починається Майдан, є такий табір «Джерела толерантності». Я там брав участь, тобто я ще з 2008 року доволі активно залучався до їх проєктів, якихось навчань. І за рахунок цього в мене були там друзі, знайомі, місцеві київляни. І от вони зібрались, типу, йдемо на Майдан. Я такий, а можна з вами? Пішли. І мене це тоді дуже вразило, і так сталося, що я передумав. Це не було ще усвідомленням якимось, просто було цікаво. Вау, щось відбувається, кіпіш якийсь. До кінця листопада ми ходили чисто там подивитись, без якоїсь усвідомленої підтримки, там щось відбувається. Ми просто ходили, там, типу, двіж. А коли сталося побиття, і от, власна історія ще з Кримським Беркутом, тобто мене це теж дуже вразило, до речі, теж був пост, теж ВКонтакті, і він мав набагато яскравіший відгук, бо неочікувано. Тобто для мене якось було очевидно, що якщо дорослі дядьки б'ють неозброєних підлітків, м'яко кажучи, це не ок. І я якось геть на іншу реакцію розраховував. І вдруг з Криму починає прилітати, типу, все правильно зробили, Кримський Беркут, пишаємось. У мене тут це вперше, коли в мене почалось боїть. Коли вперше в мене почались думки, а чому там так сприймають, а тут так, а в чому різниця? А чи не помиляюсь я, може Беркут правий? І в мене, от як би я не конфігурував там причинно-наслідкові якісь, це будується на моїх певних принципах, поглядах, да, які на той момент були доволі розмиті, але тим не менш. Ніяк ця конструкція не вибудовувалася, щоб Беркут хоч і за якихось обставин був би правий. І от тоді це запустило доволі глибоке усвідомлення. На той момент, зараз це дитячий лепет, насправді, там все просто. Але тоді це був от прям таке вау, усвідомлення. Наступного дня ми домовились з Аметом Ідрісом зустрітись. І тут я ще йшов, і там роздавали якісь листівки, і я проходив, залучали до самооборони. Я записався туди сам, потім подумав і думаю, Амет зараз під'їде, навіщо чергу стоять. Я Амета туди записав, набираю Амета, ти де? Він каже, їду. Я кажу, давай скоріше, бо в нас на 20-ту шикування. Амет, яке шикування? Я кажу, я на 100 записав, самооборони. Такий, окей. Він приїхав, нічого не розуміє, що за сотня. Я кажу, я не знаю, тут просто організовуємось самообороною. Тобто це перші кроки були, вони наче і правильні, але я б не сказав, що я там прям глибоко усвідомлював. Розкажи мені про те, як ти намагався зібрати кримських татар, об'єднати їх. Це були якісь боулінги, це були якісь заходи інші. От про це мені дуже цікаво. Класно, що це цікаво. Насправді тут нічого цікавого немає. Я опинився... Просто ти був одним з перших, хто це починав робити. Не було раніше якихось там клубів чи Ні, насправді було, але татар. воно було дуже сегментовано і дуже закрито. Бо саме чому виник Київ QT, ми бачили постфактум якісь пости, що щось відбувається, десь хтось зібрався.
Але це були локальні тусовки, в які ми з другом не попадали якось. І таким чином ми вирішили там тих, кого знаємо, там збирати банально, це, здається, перше, що було, це банально волейбол в гідропарку. І головна умова була, що всі заходи завжди за замовченням будуть відкриті. Тобто, незалежно від того, нам, знаємо ми людину, не знаємо, подобається, не подобається, бо іноді насправді бувало таке, що є люди, ми всі люди, нам хтось подобається, хтось викликає щире захоплення, а є люди, які там по різним причинам не подобаються. Тобто кожен міг прийти до вас і поспілкуватися. Да, і кримські це татари, насправді і не дуже цікава кримські історія, коли ти змушений посміхатись і казати, да, звісно, ти можеш прийти людям, які не дуже тобі подобаються, звісно. Ага. Да. Ось. І от таким чином це дуже поступово. Це на початку просто зібратись, а потім починалися ідеї, там щось, а потім... Скільки було людей на початку і скільки стало там? Через скільки років? Насправді по-різному. Залежить від заходів, залежить від... тобто, коли перші роки, звісно, стрімко почало зростати там, по кількості учасників, але рік-два, коли люди трошечки освоїлись, вони почали все ж таки розсипатись у власній компанії. Тобто класична ситуація була. Людина тільки опинилась в Києві, вона ходить просто на все. От прям видно, що їй цікаво, не цікаво, вона просто ходить, бо свої, хочеться, не вистачає. А потім вона з одним, з другим познайомилась, вони стали своєю маленькою компанією збиратись, і ця людина вже не ходить на все підряд. Вона вже обирає. Наприклад, вона може не прийти на 5 поспіль якихось зустрічей, там, які їй не цікаві, але потім з'явитись, коли, там, наприклад, ми дивились там, фільм з Ахтемом Сітаблаєвим. Я так і не втрапила, здається, на жодну зустріч. Може, на одну за всі ці роки, та... Да. Тобто, тому кількість вона стрибала. На початку було легше збирати, потім трошки важче, потім почалась сегментація, бо люди почали обирати, там, це цікаво, це не цікаво. Хтось ходив тільки на настільні ігри, хтось ходив тільки на якісь зустрічі там, з видатними кримськими татарами і не тільки. І так далі. Хтось ходив, там, боулінг дуже любить. До речі, як ми познайомилися з Лілією. Боулінг. Вона дуже любить боулінг. І коли я організовував боулінг, вона прийшла. Так ми познайомились. Боже, я її, зву за кадром Настя Кам'янських, але я трошки побачивши її, зрозумів, яка це людина, хоч і багато я з нею не спілкувалася, це не Настя Кам'янських, це Ліля. Розкажи, будь ласка, чи є зараз потреба в таких об'єднаннях, чи їх дуже багато і не треба нічого нового вигадувати? Людина – соціальна істота. Це відповідь на подібне питання. Тобто не може людина... Чи багато зараз таких заходів, які об'єднують кримських татар, або ти додав ще щось, наприклад? Питання в тому, що вистачає чи не вистачає, дуже риторичне питання, бо тобі людина активна, їй завжди буде не вистачати часу. Тобто людина активна, Лілі, я бачу, як Ліля, в їй стільки багато всього цікавого, але доведеться розставляти пріоритети, бо ти не можеш бути всюди. А ти ходив на громадську раду? Те, що планується при Меджлісі, громадська рада створення, да, звісно, був. Ти розраховував, що вона триватиме 3-4 години? Звісно. Та? Кримські татари зібралися, які не бачились деякі по року. Звісно, це буде кілька годин. Звісно, там буде халівар. Звісно, там... Я навіть знав, хто. Я коли побачив декілька облич, я вже зрозумів, що буде цікаво. Розкажи, як то відбулося, я не була. Хіба ти не була? Ні, я не була. 4 години мого життя, куди? Пріоритети, да? Я пам'ятаю ще зустріч, яка певним чином, я не знаю, наскільки це доречно казати, що спровокована була Арсеном Жумаділовим, але була кілька років ще до повномасштабки. Дуже цікава зустріч, пов'язана з не те, щоб легітимністю Меджлісу, а з подовженням. Да? Це ж деяка колізія, бо не передбачено уставом організації випадок, коли не можна провести вибори в Меджліс. Ще тоді назріло питання, як би охопити думки, які можуть відрізнятися від думок там, поточних членів Меджлісу. Я вважаю їх абсолютно легітимними. Попри те, що їх термін закінчився,
абсолютно доречно. Ну, є логіка, да? Тобто, Добре, а от що було на тому зібранні саме? я ж намагаюсь до цього і підвестися. І нарешті, чому от просто прозвучало, от 4 години мого часу. А тут для мене це було нарешті. Нарешті, от цей сув до якогось, не можна сказати, що Меджліс не мав легітимності, але він не мав охоплення. Він не мав дійсно більш-менш рівномірного представлення там поглядів громад. А часи помінялись, дуже багато чого помінялось. І, звісно, їх досвід, їх думки, їх там погляди, вони важливі, але вони мають почути. Але як вони можуть почути? Там Саїд, Ахмед і ще хтось просто скажуть, і вони оберуть думку? Ні, це неправильно. Це має бути якась структура. І тут доброго дня. Ми організовуємо громадську раду. Звісно, я побіг. Бо ця історія мала статись 5 років тому, 6 років тому. Я не знаю, чим це закінчиться. Мені дуже цікаво. Але крок правильний. Тобто на цьому етапі це абсолютно правильний крок. Я мав його підтримати і своєю участю, да, як мінімум, і, можливо, мені вдасться щось там привнести від себе. А якісь корисні наративи ти почув там, які лунали? Я не можу сказати, що я почув щось корисне. Я можу сказати, що я почув дуже різні думки, які мають бути враховані. Бо сказати, що чиїсь думки на мене вплинули, ні, точно ні. Бо, наприклад, як би я не любив Ерфана Кудусова, для мене це дуже важлива, крута постать. Багато де він мене надихає, скажу чесно. Але в кількох його моментах я категорично не погоджуюсь з його поглядами. Але він має мати можливість донести цю думку. Бо ось це демократія. Коли ти не згоден з кимось, але ти за те, щоб він мав змогу це донести. І дуже важливо, кожна думка, тим паче, що кожна людина там, вона все ж таки має якийсь ухил, напрямок діяльності, в якій вона має певну експертизу. При всій повазі до Ріфата Гачабарова, він ніколи не буде розбиратися там в напрямках моди, культури, як розбираються там без імен, але люди, які на цьому спеціалізуються. І ці люди були там на зустрічі, і вони висловлювали. І я не те, щоб почув щось нове для себе, але одна справа там фактаж, а інша справа, коли це подається з фундаментом, з підґрунтям, з поясненням. І це дуже важливо. І тому така громадська рада, вона має існувати не для того, щоб я щось нове почув, а для того, щоб ось цей зріз враховувався при вибудові там діяльності Меджлісу. А з чим ти не згоден щодо Ерфана Кудусова? Де у вас розбіжності якісь? Насправді, я не думаю, що варто зараз обговорювати окремі факти, де з ким я не згоден. Насправді, нам варто гуртуватись навколо того, що нас об'єднує. А все інше, це має бути якось на основі компромісу, проштовхуватись далі. Який в тебе прогноз? Що буде після громадської ради? До чого це призведе? Як завжди, купа сценаріїв. Ідеальний – це політика Меджлісу стане більш збалансованою, більш всеохоплюючою, буде мати менше гострих кутів, або навпаки більше. Не знаю. Це на перших якихось етапах може привести до ще більшого хаосу. Насправді. Це мінуси демократії, бо складно. Тобто в тебе є... Найгірша річ, але краще, що нічого не придумали. Да. На жаль, це краще, ніж один навіть дуже класний царьок, який себе рано чи пізно вичерпує. Ідеї вичерпують себе, часи поміняються, а людина буде жити в старій парадигмі. Дуже важливо, так звано, не люблю цей вираз, але свіжа кров. А чого не любиш? Кров. Серйозно. Хіджама. Політика, хіджама, куди? Ми тут ще в людей питаємо, чи потрібні реформи от якраз органу національного самоврядування. Лунали думки, що потрібні не реформи, наприклад, а модернізація. От ти як вважаєш?
Я не дуже розбираюся в термінології, тому я, мабуть, не зможу прокоментувати, бо для мене і реформи, і модернізація – це поступові зміни. Це не революція, це еволюція. В чому їх принципова різниця, гадки не маю. Добречко, але твоя позиція, чи потрібні реформи? Все, що не змінюється, воно гине. Тобто людина має змінюватись, сім'я має змінюватись, компанія, в якій ти працюєш, має змінюватись. Все має змінюватись, бо будь-який застій – це смерть. Тобто орган, який не змінюється десятиріччями, століттями, це не про традиції, це про те, що воно перестає жити. Бо в житті, в світі немає нічого, щоб не змінювалось. Кожну долю секунди в світі змінюється все. Кожна молекула має рух. Що б ти змінив у Меджлісі? Щоб я змінив в Меджлісі? От якби мене Ріфат Ага спитав, я б, може, йому насипав. Щоб насипав. Да. А так, якби я знав всі положення статуту Меджлісу, а я їх не знаю, якби я мав величезний досвід інших організацій, які так або інакше можна екстраполювати на Меджліс, якби я мав дійсно експертизу, бо я дуже не люблю, коли, вибачте мене, там солдати молодший або молодший офіцер розповідає, як треба вести себе генералом. Мені дуже не подобається, коли людина там, я не кажу там про таксистів, які знають відповіді на всі питання, але банальна людина сидить чиновником в якійсь райдержадміністрації, там молодший помічник старшого фахівця. Ні, слухай, просто це ж думка народу. Це ж представницький орган кримських татар, кримськотатарського народу. Твоя думка теж важлива? Важливо, що стосується напрямки діяльності, але структура Меджлісу, вибачте, в кожну галузь, в яку я занурювався трошечки глибше, в мене дуже швидко приходило усвідомлення, що не все так просто. Так, а давай, добре, тоді, якби ти був членом Меджлісу, то який би напрямок ти обрав для себе? Що б розвивав? Гарне питання. Справа в тому, що б я зараз не відповів, це буде щось таке на поверхні, без глибокого усвідомлення, бо може здатись, що я намагаюся піти від відповіді, да? Але так або інакше, Меджліс – це доволі складна організація. Мені здається, що більш-менш непогано я б зміг там проявитись як зовнішній комунікатор. Да, банально, я з 2008 року займаюся громадською діяльністю і в Євпаторії, і в Києві. Певним чином, я не вірю, що людина може з усіма знайти спільну мову, це Unreal, але все ж таки відсоток, наскільки я можу широко зачепити людей, знайти якісь спільні моменти, тобто, я менеджер з продажів в B2B сегменті. Моя робота – це знаходити спільну мову там, де складно, там, де один хоче в цей бік, а інший в цей бік. І, мабуть, якимось чином я б зміг реалізуватись от саме в такій ролі перемовника, комунікатора. Яка твоя думка щодо Нюрнбергу? Там же ж зібралася оця асамблея. Я вважаю, що будь-які ініціативи – це кльово. Це громадська позиція, це суспільство. Тобто не може бути такого, що там одна організація і все без її дозволу не відбувається і санкціонується взагалі тільки ними. Ні. Але вибачте мене, якщо ви позиціонуєтесь як об'єднавчий якийсь захід, він не конкуренція. Як можна, не знаю, я боюсь сам собі якось загнати себе в протиріччя, але все ж таки мені здається, що якщо ви об'єднуєте, і в нас є представницький орган, який демократичним шляхом обраний, як не запросити, то хоча б сповістити, повідомити, що от таке відбувається. Якщо це дійсно масштаб. Я не кажу, що тобі треба там звітувати чи повідомляти про кожен там, ми в боулінг пішли, умовно кажучи. Але якщо це от такий прямо об'єднавчий захід, мабуть, варто було би.
Слухай, а те, що громадська рада от ініціювала її створення, може це якось пов'язано з цим німецьким процесом, скажімо так? Може бути, може не бути. Ми про це не знаємо. Конспірологія це не моя Теорія знову спеціалізація. працює. Ні, цілком ймовірно, що це обговорювалось та подібне давно. І я певен, що якщо воно було назовні, да, умовним там Арсеном Жамаділом, воно ж не могло ігнорувати зсередині. Воно ж всередині якось піднімало, що от той то сказав, той сказав. Це могло стати там певною останньою краплею, що ну от бач, там вже почали. Може бути, але ну це ж на рівні до якихось додумок, домислів. А у нас залишилось дуже, на жаль, мало часу, і я поставлю тобі 2 питання обов'язкових. Перше, що сьогодні представляє собою кримсько-татарський народ? Просто якщо казати про кримсько-татарський народ весь, який в Криму, де ми чуємо голоси, можемо почути там яскраві голоси тільки тих, хто співпрацює на місцях, або кримсько-татарський народ, який в Туреччині, який певним чином асимілювався, або кримсько-татарський народ, який в Києві, який так само асимілюється. Я не вірю, що позбавлені власної землі ми не асимілюємось. При цьому, я вважаю, це не моя думка, це одного теж дуже відомого, видатного кримського татарина думка, що з точки зору асиміляції, за рахунок набагато ближчої культури, Туреччина, вона небезпечніша. Бо мова схожа, релігія, в Києві, мабуть, цей ризик менше, але тим не менш. Ми не живемо в ритмі Криму рідного. І ще є Румунія, ще є інші країни. Дуже багато з початком повномасштабного вторгнення в Німеччині осіло, да, моїх особистих друзів. І це все кримськотатарський народ. Він дуже різнобарний. При цьому, звісно, що ситуація набагато краща, ніж 30-40 років тому, коли ми просто боролися за те, щоб повернутися, щоб вижити, тобто ми трошечки на іншому рівні зараз. Навіть в Криму, да, от подивитися, я підписаний на кілька кримсько-татарських ресурсів в Криму, видно, що попри все вони намагаються будувати, розбудовувати нашу культуру. І це ядро, це найголовніше відбувається в Криму. Є люди, які примудряються балансувати. Це найбільший здобуток людей, які там. Останнє питання. Що зробиш першим чином, як приїдеш додому до Криму? Я поїду в інтернат. Востаннє я був в 13-му році, і в мене причому фотки, я тоді пофоткав, я випустився з інтернату в 2003 році, і там як він називається, вогнегасник. На 3-му поверсі була цим білим, як штрих, написано «При пожарі не использовать, не советую». І 13-й рік, 10 років по тому, як я випустився, я приходжу в інтернат, і там ця напис. Це про те, наскільки у нас з пожежною безпекою все добре. Тобто 10 років його не міняли. Може, дозаправляли, але суть. Ти хочеш перевірити, чи напис ще є? Да, я хочу подивитись. Це дуже важлива частина мого життя, і я б дуже хотів знову це побачити. Там дуже багато спогадів, дуже багато життя, дуже багато тих моментів, від яких ти робиш глибокий вдих, вау. Я щиро тобі бажаю це побачити. Поїхати туди, побачити свій напис, і щоб згадав все найхороше, що з тобою сталося. Чоксаго. Арсен Тартан був у нас в гостях. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то попрошу поставити якісь реакції, написати коментарі, передати привіт Арсену. Корушкенджа, салам алейкум.